Сьогодні в випуску, які ОТГ недоотримають гроші з соцеконому. Про людей, які вболівають за добрі справи і роблять це безкорисливо. Та чергові здобутки волинських спортсменів. Новини на 12-му каналі. Наші журналісти вже підготували для вас підбірку свіжих та актуальних тем. У студії працює Олександр Стернічук, і ми розпочинаємо. Асоціація міст України просить в уряду розблокувати субвенцію на соціально-економічний розвиток громад. Її зменшили утричі. Громадам розподілили 790 мільйонів гривень із запланованих 2,5 мільярдів. Такі зміни внесли на засіданні уряду в середу 4 грудня. Якщо говорити про Волинь, то субвенцію недоотримують чимало об'єднаних територіальних громад. Окрім того, Берестечко і Рожище не матимуть ані гривні. Асоціації міст України пояснюють, що ОТГ очікували фінансування і вже виконали деякі роботи. Йдеться про будівництво і ремонт шкіл, дитячих садочків, благоустрій вулиць, облаштування водогонів, насосних станцій та систему чищення води, а також обладнання медичних амбулаторій, центрів, адмінпослуг, будинків культури. Тому Асоціація міст України звернулася до Комітету Верховної Ради України з питань бюджету з проханням не погоджувати запропоновані урядом зміни. Добровольці, які брали участь в АТО, не менше 30 календарних днів отримають статус учасників бойових дій. За таке рішення проголосували 329 нардепів. Законопроект передбачає спрощену процедуру отримання статусу добровольця. Зокрема, на основі нотаріально завірених свідчень трьох учасників бойових дій, які воювали разом із бійцем. За попередніми даними, на Волині статусу БД можуть отримати щонайменше 300 добровольців. Довгоочікуване рішення. Добровольцям нададуть статус учасників бойових дій. Відповідний законопроект таки схвалили народні обранці. З точки зору якраз соціальних гарантій, соціального захисту, я вважаю, що це рішення, можливо, хоч і трохи запізніле, але воно надзвичайно важливе. Доброволець Андрій Омельчук пригадує, як в 2014 році волиняни рушили на схід України. Ломанулися хто куди, хто пішов в Дніпро, Дніпро-1, тоді були сформовані, вже почали діяти, це були, ну і батальйон ім'я Кульчицького, так? Ось, фактично, це були три найперших добровольчих батальйони. Про документи і статуси, каже Андрій, тоді ніхто не думав. Особисто він вперше замислився про це тільки тоді, коли віз на Волинь загиблого Рустама Хамраєва. Ми запитували, у нас війна, який статус, допустим, я запитався, який статус того ж самого Рустама, кого я везу? Загиблого на війні, який статус поранених бійців, які на той момент вже були, значить, чи будуть вони учасниками бойових дій, чи хто ми, чи ми злочинці. За 5 років війни про бійців-добровольців дбали хіба що на місцевому рівні. Приміром, Луцька міська рада з 2015 року надає їм певні соціальні пільги. Обласна рада з минулого року виплачує одноразову грошову допомогу. Тим часом на державному рівні згадали тільки зараз. Повірте мене, моїх побратимів з Айдара, ще чоловік десь до 10, які пройшли все горнило цих боїв 14-го року, вони до цих пір не мають відповідного статусу. Тепер же отримати статус учасника бойових дій добровольцям буде простіше. Потрібно, щоб їх участь у військових діях підтвердили 3 інші учасники бойових дій. В цьому плані я більш-менш спокійний. От я спокійний, тому що я однозначно, я переконаний, що зловживань, якщо можливо десь і буде, це будуть реально поодинокі випадки, як виключення з правил. А взагалі це нормальний, правильний механізм, значить, який забезпечить саме соціальні пільги і гарантії. За словами Андрія Омельчука, добровольців, які й досі не отримують жодних соціальних пільг від держави, тільки на Волині, щонайменше 300. 5 грудня в світі відзначають День волонтерів – людей, які вболівають за добрі справи і роблять це безкорисливо. Волонтерами стають ті, кому небайдужі проблеми суспільства. Вони їдуть в гарячі точки, збирають гроші для нужденних, організовують благодійні заходи. Наша знімальна група провела день із луцькою волонтеркою, яка допомагає тваринам і закликає долучатися до цієї справи інших людей.
Влучанки Оксани Нигматуліної щосуботи день волонтера. Дівчина любить тварин, знає їхні потреби і щотижня приїжджає в комунальне підприємство «Ласка», щоб допомогти. Добрий день. Добрий день. Ви до нас допомагати? Супер. Традиційно Оксана приїздить не з порожніми руками. Добре, дякую дуже. Дякую. Волонтери приносять хто що може. Хтось вологий чи сухий корм, а хтось ошейники чи предмети догляду. Щоразу пишуть заяву на прийняття благодійної допомоги. Є певна кількість волонтерів, які нам допомагають з фізичною силою. Наприклад, щось перенести, щось, можливо, змайструвати, щось пофарбувати. Такими, ну, фізичною працею. Є певна група людей, жінок, які допомагають в суботу прибирати певні території, в догляді допомагають. Оксана вигулює собак та годує їх. Сьогодні її перший підопічний – Буль. Новим знайомим він радий. Зараз Булю 8 місяців. В Ласку потрапив влітку після того, як його збила машина. Від удару в пса були переламані лапи і таз. Аби врятувати, довелося робити операцію. Дякуючи нашим помічникам, знову ж таки волонтерам, тому що оплата таких операцій є дороговартісна на наших клініках. Нині Буль здоровий і грайливий. Він дуже хоче в сім'ю, адже ізоляція у собак, так само як і в людей, викликає емоційні страждання. Від самотності рятують волонтери. Вони ж цілий тиждень майже сидять, не всі гуляють. Вони деякі, наприклад, в будках на цепу, ну то вони бігають. А ті, що закриті в вольєрах, вони, можна сказати, цілий тиждень сидять закриті в вольєрі. Доглядальники в них прибирають, але так само їм треба побігати, походити. Вдома в Оксани також є дві собаки. Саме тому дівчина не зі слів розуміє, як важко тваринам в ізоляції. Намагаюся, щоб і своїм, і чужим було краще. А це Ада. Сьогодні їй теж пощастило. Волонтерка намагається вигуляти не одного, а декількох собак, щоразу нових, аби тварини не почувалися покинутими. Вона закликає й інших не бути байдужими. Беріть зміни одяг, друзів та хороший настрій. Приходьте, вас тут чекають. Дуже контактно. Троє претендентів на крісло головного лікаря. По-новому ця посада називається генеральний директор. 5 грудня для Ківерцівської поліклініки обирали очільника. Серед охочих керувати медзакладом були й ті, хто не дотичний до лікарської справи, але, як виявилося, це не перепона. Отож, хто із трьох кандидатів переміг на виборах і що новоспечений генеральний директор планує змінити, дізнаєтеся із сюжету Анастасії Ковальчук. У Ківерцях обрали головного лікаря. По-новому генерального директора Ківерцівського районного центру первинної медико-санітарної допомоги. Не усі з кандидатів – медики за фахом, але юристи стверджують, аби очолити поліклініку, профільна освіта не обов'язкова. Спеціальності галузі знань – управління та адміністрування, або публічне управління та адміністрування, або право, або соціальні та поведінкові науки, або гуманітарні науки, або охорона здоров'я та спеціалізацію, організація і управління охороною здоров'я. Претендентів на посаду було троє. Олесь Марищук, який очолював цю поліклініку вже 6 років, тож колектив його знає. А от з Юрієм Хоміком та Тамарою Чигирин люди знайомі не так близько. Маю 3 диплома, закінчив Ківерцівське медичне училище, Львівський державний медичний університет і Академію державного управління. Я прикладу максимум зусиль, щоб досягнути високоефективних фінансових результатів за період керування виробничо-господарською діяльністю підприємства. Генерального директора обирали 7 членів комісії. Серед них працівники медзакладу, представники райради і громадськості. 4 підтримали Олеся Марищука, який обіцяв покращення. Покращення матеріально-технічного стану амбулаторії і підняття рівня, скажімо, фінансування нашого закладу на набагато вищий рівень тими силами можливості, які є в межах чинного законодавства. Тож саме він керуватиме закладом наступних 5 років. Але результати голосування ще має затвердити голова райради. І до новин спорту. Турнір з волейболу між силовими структурами. У Луцьку вшанували капітана Служби безпеки України Віктора Мандзика, який загинув на сході України. Такі змагання вже третє об'єднують правоохоронців, нацгвардійців та надзвичайників. Змагання між силовиками. У Луцьку відбувся турнір з волейболу, присвячений пам'яті Віктора Мандзика.
Це капітан Служби безпеки України, який загинув, захищаючи кордони держави у 2015 році. Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю загиблих під час воєнних дій на сході України. Прошу вшанувати пам'ять хвилиною мовчання. Турнір імені Віктора Мандзика відбувається втретє. Цього року у ньому взяли участь 6 команд. Неважливо, який вид спорту, чи волейбол, чи футбол, чи бокс. Головне – організувати, щоб люди приходили, приймали участь і пам'ятали, що в нас такий був товариш і побратим, і проводили такий турнір. Підтримує турнір і мама загиблого героя. Каже, дуже тішить, що її сина пам'ятають не тільки рідні, а й друзі, колеги, знайомі. Вітя був дійсно справжнім офіцером, чесним, відповідальним, мужнім, хорошим спортсменом. Всі види спорту йому давалися дуже легко. Світлою, порядною людиною і найкращим сином. Я хочу подякувати всім учасникам, спортсменам, всім організаторам турніру за пам'ять про мого синочка. Для учасників це передусім пам'ять про капітана і можливість продемонструвати злагоджену роботу команди. Людина живе в наших серцях до того часу, поки її пам'ятають. Більше додати нічого. Приходять люди, спілкуються на рівні, якомусь спортивному рівні. Ну, це якраз те, що потребує. І батьки бачать, що дитина їхня не забута, і колеги розуміють, бачать підтримку. Для мене це насамперед за свою команду, за свою військову частину відіграти, щоб бути першими. Для мене це є честь, що я можу своєї частини зіграти в таких змаганнях. Організатори кажуть, що турнір імені Віктора Мандзика проводитимуть щорічно. Лучанин Олександр Пінчук вибрав бронзу на чемпіонаті України із плавання. Плавець в перший же день змагань став третім на 100-метрівці на спині. Першість серед юнаків триває з 3 по 6 грудня у Дніпрі. На цій же дистанції Артем Нестеровський посів 9 місце, а Володимир Гнітецький став 12-тим. В естафеті 4 по 100 метрів комбінованій команда у складі Пінчука, Лагутіна, Сарапіна і Гарбарчука посіла 9-ту позицію. Луцька команда баскетболістів з інвалідністю виграла чемпіонат України. Відбувався він в рамках Європейського баскетбольного тижня 2019 спеціальної Олімпіади Європи в Україні. Хлопцям так сподобалося змагатися, що вони вирішили розвиватися та переймати досвід успішних гравців із Старого Луцька. Вже відбулося перше спільне тренування. Більше про це дивіться у сюжеті Ангеліни Гущиної. Кожна гра – привід працювати ще більше. Луцька баскетбольна команда «Волинські патріоти» повернулася зі спеціальної Олімпіади України із золотом. Ця перемога особлива для команди, адже і її учасники особливі. Є команда спортсменів, які займаються за програмою реабілітації спеціальної Олімпіади України. Це всі люди з інвалідністю, з ментальними порушеннями. Це одна єдина команда, яка у нас є в області. Баскетбол так захопив волинських патріотів, що вони вирішили далі розвиватися як успішні спортсмени. Допомогти хлопцям відгукнулася відома луцька команда БК «Старий Луцьк університет». Крім того, що ми пограємо з ними в баскетбол, ми деякі речі спробуємо їм пояснити. Тобто буде такий, гра буде носити такий тренувальний ефект, хлопці поділяться команди і між собою ще попрацюють в парах. Хочемо їм допомогти, скажімо так, розвиватися в суспільстві нашому. У двох команд відбулося перше спільне тренування. Спортсмени зі Старого Луцька давали настанови колегам, розповідали про нюанси баскетболу та відпрацьовували з ними технічні прийоми. Вражень у волинських патріотів залишилось чимало. Дуже чудово, дуже класно. Команда дуже суперова, дружня. Тренерка інклюзивної команди переконана, такі тренування вкотре доводять, що діти з інвалідністю – це взірець розвитку і наполегливої праці над собою. Ось таким побачили цей день наші журналісти. Дякую, що протягом цього часу були з нами. А наш телефон 063 12 12 012. Телефонуйте, якщо ви стали свідками цікавих подій.
Ефір провів Олександр Стернічук. Гарних новин, приємних вражень. Побачимось.